Самого ранку до дитячого простору спільно привела свою онуку Олена. Жінка говорить, дівчинці подобається грати із іншими дітками. Ми вчора тут прогулювались і побачили. От. А сьогодні дитина сама захотіла. Привела за ручку бабушку. І от ми прийшли, подивились, як тут у вас гарно. І пазлами, і конструкторами, і м'ячиками, і бігали, і пригали в місті палатки. Очень хорошо. Свою онуку привела і Єва. Говорить, такий простір може замінити дитячі садочки, які з початку повномасштабної війни не працюють. Перший раз привели, їй понравилося. Нам по дорозі сказали, що відкрилося тут таке лифесел, і ми підійшли сьогодні, їй сильно понравилося. Вона любить збирати пазли, вона і книжечками інтересується, бо 4 рочки їй вже скоро підготовка до школи. Вона соскучилась вже за садиком у нас, бо вона ходила в садик у нас, а він закритий, і дітки не знають, де зараз себе вести і як. І вони, бідні, скучають вдома з бабушками. На дитячих точках спільно працюють сімейні лікарі, психологи та соцпрацівники, до яких можна звернутися за допомогою, говорить координатор Володимир. Для дітей планують проводити різні майстер-класи та заняття. Це вже у нас друга точка по Миколаєву, ЮНІСЕФ спільна. У нас батьки можуть прийти з дітками, у нас будуть різні майстер-класи для діток. Там ліпка з пластиліну, малювання, різні аплікації. Ще плануємо теж майстер-клас зробити з гіпсовими фігурками. Наші точки спільно зроблені спеціально, щоб відволікти наших дітей від цієї війни, від всіх неграздів. Щодня на точках спільно до 50 дітей, розповідає Світлана, адміністраторка. Усі заняття та заходи безкоштовні. Дітки в нас приходять від нуля, і в нас нема ніякої границі, можуть всі приходити. Дітки в нас можуть гратись, малювати, ліпити, є настільні ігри. У нас дівчатка навіть приходять і 13 років. Ми працюємо кожен день без вихідних, також і в святкові дні, з 9 до 6. Але якщо повітряна тривога, ми вибачаємося перед батьками і дітьми, просимо їх одягтись і вийти до найближчого укриття. Дитячі точки спільно від ЮНІСЕФ в Миколаєві працюють за адресами Озерна, 21 та Потьомкінська, 143А. Також простір функціонує у Вознесенську. Наступну точку планують відкрити вже за тиждень у Баштанці, розповідає координатор Володимир. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.